Ladies and gentlemen, дорогі гості, вітаємо вас на віртуальному відкритті відеопрезентації нової нашої виставки «Філософія предметів». Ladies and gentlemen, this is the virtual opening and possibly video presentation of our newest exhibit, Philosophy of Objects, The Art of Still Life, which will be continuing on from June the 5th to the 27th of this year. As we introduce this new concept, I would like to congratulate and thank all of our board of directors for not only overcoming or withstanding the aftermath or the constant effects of COVID and the pandemic, but also overcoming it. During this period, we have managed to create so many different projects that are promoted on the web. We have webinars of literary readings by authors. We have music concerts. And we're very happy to be this time introducing the second opportunity to do a video presentation of this exhibit. One of our newest members has somehow been able to combine his business efforts with his art history knowledge and has created a beautiful opportunity for all of us to look at this beautiful art, which we, I don't know, depending on COVID, may be able to view personally, but definitely will be able to see on our website and on Facebook. So we thank Markian Silecki for doing that. And as we mentioned, Markian, one of our newest directors, we now pass on the microphone to one of the stalwarts of our existence here at the Ukrainian Canadian Art Foundation, the current vice president and the artistic soul of our institution, pan Oleg Lisiuk. Просимо дуже тепер вас до слова. Вітаю всіх шанувальників мистецтва сьогодні в нашій чудовій галереї Кунф на віртуальному відкритті цієї нашої найновішої виставки, яка представляє виставку натюрморту під назвою «Філософія предметів». Кожного разу, коли ми виставляємо тут ту чи іншу виставку, ми час до часу, очевидно, маємо представлення тут цей вид жанр мистецтва натюрморт. Але щось якось так не випадало, що ми коли-небудь зібрали цілу колекцію таку в єдиній збірці, щоб показати різне бачення натюрморту. І це перший раз, напевно, що ми так в Кунфі рішили зробити таку виставку натюрморту. І кілька років тому, така трошки екскурс історії, що ми кілька років тому на дирекції вирішили вибирати кращі твори з нашої колекції. А у нас в Канадсько-Українській мистецькій фундації в збірці понад 800 творів, чудових творів українського мистецтва є. І не тільки українського, але ми вибираємо кращі зразки і запрошуємо мистців до участі в таких виставках тематичних на якби кожні інтерпретації тої чи іншої теми. В даному випадку представлена тут біля мене є картина натюрморт славного українського мисця Володимира Патика. Один з дійсно таких класичних, традиційних, цікавих, декоративних натюрмортів, які ми вирішили взяти як наше гасло і заохотити і запросити мисців до цієї виставки. І як вислід, ця виставка надзвичайно цікава, представницька. І дуже багата і різноманітна. Натюрморт в перекладі дослівно з французької – це мертва природа. Це фактично зображення застиглих неживих предметів, які зорганізовані в певній композиції. Цікаво, що один такий дуже відомий французький філософ і вчений 17 століття Блез Паскаль висловився про натюрморт. Дивний живописний натюрморт. Він заохочує нас захоплюватися копіями речей, оригінали яких ми не любимо або не шануємо.
І в цьому є певна цікава думка, в тому відношенні, що ми, напевно, кожен з нас оточений масою цікавих предметів в своєму побуті. Ми часом на них, можливо, навіть і не звертаємо увагу. Вони в нас є в інтер'єрі, можливо, як декор, можливо, як якийсь функціональний засіб. Але стоять вони, чи то навіть можуть бути якісь фрукти, бо це може, натюрморт це може збирати і фрукти, і овочі, і такі, як для харчування, можуть бути предмети різні, скажімо, якісь елементи меблів. Це можуть бути якісь засоби, наприклад, посуд, частина посуду, це можуть бути якісь і декоративні, і інші елементи. Тобто в цьому натюрморті збираються різні предмети, які кожен по собі має свою красу. Кожен по собі має свою якусь філософію, через то ми назвали цю виставку філософію предметів, бо кожен з них має своє життя, має свою розповідь. А коли мистець їх збирає всі в одну гармонійну композицію, підбирає їх по, чи по стилю, чи по розміру, чи по кольору, чи по пропорціях, в залежності, яку тему хоче розкрити нам мистець. І він через засобом тих, власне, комбінацій тих предметів створює через призму свого таланту, свого світобачення, відношення до природи, відношення до тих людей, до природи, тих предметів. І розповідає нам, дає нам розповідь, в яку нас занурює, захоплює. Кожен з тих натюрмортів щось розказує. Часом натюрморт історичний, як ми знаємо, міг розповідати чи про персонаж якийсь певний. Це може бути частиною портрета, може бути як незалежний індивідуальний натюрморт, який розказує про той чи інший персонаж, про його характер, про його властивості, про його уподобання. Кожен елемент має свою символіку. Кожен елемент він має своє життя, і разом з тим вони всі про щось говорять. І людина, якби ніби підходить, глядач на дивиться на цей чи інший натюрморт і починає прочитувати історію. Історично натюрморт походить ще з часів, ми знаємо, візантійської культури, візантійського мистецтва. До нас дійшли прекрасні зразки також фресок натюрморту з Древньої Греції, Древнього Риму, де ми можемо подивитися, які вживалися елементи побуту, які були, що, яке було харчування в той час. Це дуже цікавий такий момент, який ми можемо дослідити також. Найбільший розквіт натюрморту став в епоху Відродження, Ренесансу. Це тоді, як дійсно, був розвиток особливо голландського, фламандського натюрморту. Всі ми знаємо по наших тих найбільш славних музеях, що, які вони представлені колекції цього періоду. Також кожен мистець, напевно, в тій чи іншій мірі звертається до цього виду мистецтва, до цього жанру на натюрморту. Ми знаємо і в минулих століттях, і теперішні місці всі так чи інакше захоплюються, в той чи інший спосіб передають свій світогляд, своє бачення, власне, через зображення цих предметів. Ця колекція, яку ми сьогодні представляємо, ця виставка, налічує 39 творів. І тут є різні за віком, різні за школами мистецькими представлені в місці, тут є різні за техніками. Є тут прекрасні представлені славні українські місці, такі як Микола Кричевський, як Анатоль Струвер, як Маргіт Сельська, є Термісталь Вірста, є чудові представлені канадсько-українські місці, такі як Христина Кудрик, як тут зі мною Ірма Осадця, Віра Юрчук, а також Ліда Полій, Галина Кошарич, Станіслав Хоменко, то вже з нової молоді, молодшої генерації Станіслав Хоменко, Іван Лазірко, Наталя Волонюк, Ірена Сірко, Данило Гончак. Є тут цікаві твори, представлені Лілію Вовк, Муклію, і також Світлана Мацьків, цікаві речі представлені, найновіші твори. Очевидно, що це дійсно є кожного різне світобачення.
Також ми маємо чудові твори з України, славних містів, таких як Михайло Демцю, як Борис Буряк, як Оксана Андрущенко, як Богдан Бринський, Сергій Шишко, Андрій Петровський. І що цікаво, також ми тут маємо одного дуже світової слави мистяка англійського Зенона Бурденєвича, не українського походження, єдиний тут представлений нас мистець, який дуже славний, дійсно він виставляється в всьому світі, в найкращих галереях і музеях світу. І найбільш відрадно також, що ми маємо тут і представлене наймолодше покоління мистецтв. В даному випадку Катерина Давудян є представницею тої, власне, нової генерації мистецтв, які продовжують ту традицію образотворчого мистецтва, які починають свою кар'єру в мистецтві, але вже сказали про себе досить серйозне слово. І ми маємо так, що тут дійсно різні покоління представлені. Роботи, які я вже згадував, різні тут за технікою, вони також різні і за стилем. Від такої класичного реалізму, як представлена Лілією Муглією чи Ірмою Осацею, до такого більш декоративного трактування і бачення натюрморту, як Оксани Андрущенко, Наталі Волинюк, Віри Юрчук, Христини Кудрик. Зовсім інший підхід до зовсім такого абстрактного реалізму, як Ірини Сірко. Зазначаючи тут, хочу сказати, що в основному це представлені твори малярства, але також ми маємо і ткацтво представлено, ми маємо тут і, власне, і скульптури Ірини Сірко, і також маємо чудові шкляні вироби Андрія Петровського зі Львова. Так що хочу дійсно привітати всіх учасників цієї виставки з чудовим надбанням. Прекрасна галерія Кумф оживилася знов черговий раз своїм чудовою виставкою. Ми тішимося, ми горді, що маємо можливість такі твори представляти, що ми маємо можливість поширювати і примножити українську культуру в такий спосіб, не тільки в Торонті, в Канаді, але й по цілому світу засобом зараз віртуального спілкування з вами, з глядачами. Я хочу також зазначити, що ті твори є на продаж, і ви можете не тільки поширити добре слово про нашу виставку, записати свої відгуки також, але і можливість придбати ті твори. Знаєте, це буде не тільки добрим, кажуть, вкладом чи допомогою для нашої фундації, чи також допомогою для мистецтв, а це також ваша інвестиція в українську культуру, ваш вклад в популяризацію і примноження української культури. Так що кожен, хто придбає собі таку картину чи скульптуру, буде абсолютно задоволений тим, що дістане надзвичайно енергетичний, потужний енергетичний заряд в то приміщення, в той інтер'єр, в якому воно буде призначено. Так що хочу ще раз всім подякувати за те, що приєдналися сьогодні до нас, і всім учасникам привітати. І хочу передати слово для нашої, власне, наймолодшої мисткині, яка тут представлена, Катерини Давудян. Вітаю всіх. Hello everyone. I'm Katerina Davudian, and I'm so excited to be participating in KUMS virtual still life exhibit, Philosophy of Objects. Although this exhibit is about objects, it feels like a portrait of ourselves. Each of these still life artworks are worlds that are frozen, which reflect our still life during the pandemic. We have found ourselves at a standstill, becoming the very inanimate objects in these artworks. Yet despite our still life, we are resilient. We found creative ways to connect and communicate, to live. Art has been a significant means to bridge our distance, to remind us we are not alone and isolated. Art has been a way to express and understand our new reality, helping us to realize we are anything but distant. We turn to virtual exhibits like this one, virtual places that can connect with anyone around the world. We engage with each other online, attend virtual concerts, lectures, and countless other activities. We found a means to survive in our temporary still life. So, when you look at these artworks in this exhibit, remember that you are also looking at yourself. You are looking at portraits of yourself that show how strong you are, how resilient you are, despite being still. Thank you. Дякую.
Дякую, Катерина, за чудову розповідь і своє бачення, і філософію, яку ти нам представиш і на виставці. Це дійсно не тільки вмієш відтворити це образотворче, але також і в словах абсолютно чудово. Я хочу при цій нагоді подякувати всім учасникам цієї чудової виставки, всім, хто представив свій твор, і колекціонерам, і місцям. Дійсно, це великий успіх, і кожен твір заслуговує на велику увагу, і це представлено тут надзвичайно великий глибокий талант. Хочу подякувати всім, хто приучився до цієї організації, цієї виставки, Діані Мельниченко, Марії Винницькій, Станіславу Хоменку, Івану Озірку, Наталі Волинюк. Хочу подякувати Уляні Гончак за організацію цієї демонстрації, цього технічним засобом можливості спілкування зі світом, цього віртуального спілкування. Також нашим учасникам сьогоднішньої виступу, тобто хочу подякувати нашому голові дирекції Канадсько-Української мистецької фундації Юрію Клюфасу, ну, і Катерині Давудян за те, що сьогодні прийняла участь в цьому церемонії відкриття. Дуже всім дякую. Також хочу згадати і ще раз нагадати про те, що ця виставка буде в віртуальному трьохвимірному просторі. Це в нових програмах. Ми стараємося занурити вас, окунути ніби в атмосферу нашої фундації, нашої галерії. Ви маєте можливість з засобами технічними сьогодні подивитися, як виглядає наша галерія, пройтися такий якби свого роду тур по виставці завдяки Kinetic Media 3D Virtual Gallery Tour. Так що дякуємо також їм за допомогу в цій, Маркіяну Сівецькому за підготовлені допомогу в цій справі. І користуючись нагодою, хочу запросити вас на кілька імпрез, які КУМФ продовжує організовувати. І найближче це відбудеться в цю неділю, 6 червня. Відбудеться вебінар авторських читань з українським автором бурят монгольського походження Доржем Бату. І можете зареєструватися, хто має бажання приєднатися, бо тут дуже цікаві зустрічі ми організовуємо, такі літературні, через сторінку Facebook. І також 26 червня дуже цікаво у нас буде 12-й годині зустріч, літературний вебінар з видатною і автором літературних творів і мисткинею Лідією Полій. Запрошуємо вас на приєднатись до наших всіх подій і заохочуємо вас підтримувати Канадсько-Українську мистецьку фундацію через різні можливості, які є доступні зараз через Facebook і нашу сторінку, заходьте на сторінку info.kunfgallery.com. І також бажаю всім гарного, доброго літа і міцного здоров'я. Дякую за увагу.